У Рівному загинув пішохід. Трагічна аварія сталася сьогодні о 1:30 ночі біля автовокзалу. Вулицю Київську по нерегульованому пішохідному переходу перетинав 54-річний чоловік. На нього автомобілем «Опель» наїхав 25-річний рівнянин. Пішохода із численними травмами госпіталізували до реанімаційного відділення міської лікарні. На жаль, його життя врятувати не вдалося. Обставини трагічної аварії з'ясовують слідчі.